Кожного дня ми чуємо різні заяви від представників влади. Міністр внутрішніх справ заявляє про підвищення рівня розкриття злочинів. Генеральний прокурор заявляє, що досудове розслідування справ про захоплення державної влади у 2010 році просувається. У Міносвіти заявляють, що нова реформа підніме рівень знань усіх дітей. Слів багато, деякі сприймаються буденно, а деякі викликають як мінімум здивування. Як от одна з останніх заяв глави Служби безпеки України Василя Грицака про те, що він був би не проти, якби вели кримінальну відповідальність для депутатів і громадських активістів, які відвідують Росію. Іноземців на українській митниці перевірятимуть прискіпливіше. Усе тому, що вже набув чинності новий закон про посилений контроль при в'їзді в Україну. Тепер деякі гості із-за кордону будуть вимушені пройти біометричний контроль. Однак стосуватиметься це не всіх. Кого саме торкнеться нововведення, пояснив президент Петро Порошенко. Перетин кордону з країн, які становлять ризики для України, перелік цих країн затверджується Кабінетом міністрів України, має бути здійснений за біометричними паспортами або тих, кого немає, має бути фіксація біометричних даних на кордоні. Президент пояснив необхідність такого закону військовими діями на сході держави. Мовляв, так зможуть краще контролювати потік іноземців, зокрема росіян, і виявляти ймовірних терористів. У свою чергу голова Служби безпеки України Василь Грицак вважає, що потрібно піти ще далі і ввести кримінальну відповідальність за відвідини Росії. Щоправда, це мало б стосуватися не всіх українців. Я би ввів законодавчу заборону і кримінальну відповідальність за відвідування країни-агресора депутатами, політиками, громадськими діячами. Така палка промова голови СБУ стала для багатьох українців несподіваною. Правозахисники взагалі не розуміють, мовляв, як можна вже настільки зневажати права людини і вказувати українцям, куди їхати можна, а куди ні. Адже народні депутати та громадські діячі – такі ж громадяни, як і всі решта, і мають такі ж права. СБУ вже не перший день висловлює подібні ініціативи, деякі з них справді втілюються в відповідних законах, які набирають чинності. Таке обмеження є, очевидно, невиправданим, надмірним і непропорційним. Інші експерти наголошують, що і цієї ініціативи СБУ замало. Не лише Росію потрібно повністю закрити для політиків, а й псевдореспубліки, якими фактично керують із Кремля. Ми бачимо, що наш цілий Надіжда Савченко їздила в ДНР і нормально там общалась з якими-то вообще убійцями і злодіями. І що за її за це щось зробили? Ні, нічого не зробили, вона спокійно себе з'їздила. Це нормально? Ні, це не нормально. Але одна справа перемовини з терористами, кажуть правозахисники, а інша – відвідини рідних, які живуть в Росії. А як же дипломатичні візити з метою вирішення стратегічних, важливих для держави питань, не розуміють експерти. Адже якщо б до пропозиції голови СБУ дослухались і прийняли відповідний закон, то не виключено, що це лише погіршило ситуацію на Донбасі. Ці люди, їхнє відвідування Російської Федерації може бути важливою, наприклад, для звільнення тих же політичних в'язнів. Фактично можуть сісти в тюрму тільки за те, що вони поїдуть відвідати своїх рідних. Ми поспілкувалися із пересічними українцями, і в людей думки розділились. Хоча практично всі опитувані негативно висловлюються щодо Росії і не схвалюють такі собі туристичні виїжджі до Російської Федерації, та все ж таки кримінальну відповідальність вважають надміру важким покаранням. Люди вільні, вони що хочуть, вони та й роблять. Ну, ми не вправі, я гадаю, що щось змінити. Ну, а кримінальне, це вже мені кажеться, ну, сильно. Мало ли у чоловіка, може, там родственники. В принципі, можуть їздити, що забороняти. Ну, треба по яким ділам ми туди поїхав. Хтось категоричніший. Лише саме слово «Росія» у декого викликає обурення. Ні про які поїздки до країни-агресора кажуть, і мови бути не може. Народних депутатів теж не шкодують. І солідарні з головою СБУ та підтримують його ідею. Варто, варто. А чому? Ну, тому що в ворожу страну виїжджають. Виїжджають просто, ну, ховаються від закону, від правосуддя. Якщо вони там їздять і зустрічаються з якимись там силовиками російськими, то, звичайно, що треба вводити кримінальну відповідальність. Якщо вони тут вирішують наші долі і їздять туди там з тими, домовляються, то вони мають нести за те відповідальність. Експерти розуміють, що завжди будуть ті, хто засуджуватиме будь-які стосунки з росіянами, так само будуть і ті, хто ставитиметься до питання лояльніше. Однак наголошують, що в даному випадку Василь Грицак запропонував нічим не кращий шлях вирішення проблеми, ніж ті, якими користуються в Російській Федерації. Крім того, наголошують,
пока не будет война названа войной, пока не будут разорваны дипломатические отношения, вот, все эти запреты, они, ну, как бы, ни на что влиять не будут. Кто захочет поехать, он поедет. А що найголовніше, вважають політичні експерти, для народного депутата не є проблемою зустрітись із російським колегою не безпосередньо в Росії, а, припустімо, в умовній Франції. Ще більше не розуміють, чому голова СБУ запропонував вводити кримінальну відповідальність за відвідини Росії ще й для громадських діячів, адже визначити конкретно, хто громадський діяч, а хто ні, неможливо. Закон, він має універсальний характер. І виокремлювати якісь окремі категорії, для яких відвідини Російської Федерації чи будь-якої іншої країни світу буде злочином, а іншим категоріям населення це можна робити абсолютно безкарно, ну, виглядає трохи кумедно і недолуго. Значна частина українських депутатів, громадських активістів, громадських діячів відвідували Російську Федерацію, намагаючись захистити інтереси українських політичних в'язнів, які перебувають у путінських всіх катівнях. І лише їхній статус і наявність дипломатичного імунітету, ну, гарантує їм, в принципі, да, хоча б якісь, бодай, ілюзорні там права. Кримінальним злочином може бути, там, я не знаю, диверсійна діяльність, там, розвідувальна діяльність, якась антидержавницька діяльність. Ну, тобто, якщо людина перетнула кордон іншої держави, вона по факту є винуватою, ну, це означає, що ми скасовуємо презумпцію невинуватості.